Інформаційний підсумок середи в ефірі ЮА Вінниця. В студії працює Валерій Кузнєцов, сурдоперекладу Марини Нікітіної. І сьогодні у випуску ви побачите. У Вінниці вшанували правоохоронців, які загинули під час виконання службових обов'язків. Біометричні паспорти у Вінниці видають вчасно, запевняють у міграційній службі. У Сутисках відкрили міст через Південний Буг, який з'єднує дві сторони села. До Дня Незалежності у Калинівському районі встановили кам'яний хрест на честь воїнів УНР. У Вінниці вшанували пам'ять загиблих працівників органів внутрішніх справ. У Центральному парку біля пам'ятника загиблим правоохоронцям відбувся мітинг-реквієм. Присутні поіменно згадали усіх, хто ціною власного життя забезпечив правопорядок. На їх честь пролунав військовий залп. Також поліцейські, які служать у Краматорську, поклали квіти до меморіальної дошки загиблому колезі Денису Жембровському. Він був у складі одного із перших зведених загонів, які відбували на схід країни. Денис Жембровський загинув у лютому 2015-го під час обстрілу бойовиками Краматорська. За період незалежності України на Вінниччині загинуло 27 працівників поліції. Також серед них є один загиблий працівник в зоні проведення антитерористичної операції – це Денис Жембровський. Традиційно щороку ми запрошуємо родичів, спілкуємося з ними, звичайно, надаємо відповідну допомогу. Поліція опублікувала запис із камер відеоспостереження, на якому видно ймовірного вбивцю 32-річної вінничанки Віталіни Плахотнюк. Нагадаємо, 21 серпня по вулиці Привокзальній виявили тіло жінки із вогнепальними пораненнями. Правоохоронці просять усіх допомогти у встановленні особи чоловіка, якого підозрюють у скоєнні злочину. Якщо комусь відомо про його місце знаходження, прохання повідомити за телефонами, вказаними на екрані. «Твоя кров рятівна» – таку акцію ініціювали силовики через брак крові в медичних закладах. Протягом двох днів рятувальники, працівники поліції та військові здаватимуть кров для потреб хворих. Також лікарі обласної станції переливання крові просять долучатись небайдужих вінничан. Максим Глєбов донором став уперше. Разом з колегами з Державної служби надзвичайних ситуацій бере участь у всеукраїнській акції «Твоя кров рятівна». Попросили про допомогу, то я не можу відказати. Я це все знаю, як треба, як проходить процедура здача крові. Так що я це все знаю. Не перший раз. Доводилося жінці здавати і колегам. А ось Анна Стародуб здає кров у восьме. Спочатку здавала своїм рідним. А потім вирішила продовжити здавати, записалася на здачу крові дитячому онко. Мені немає, можна сказати, необхідності такої великої кількості крові, а може комусь вона допоможе в житті, когось врятує чиєсь життя, тому вирішила бути добровольцями сьогодні. У нас такі дні донора влаштовуються мінімум один раз на рік. Хочеться зазначити, що в цьому році день донора ми вже проводимо вдруге. За цей термін було здано понад 300 літрів крові. Потреба у донорах постає під час літнього періоду, коли немає виїздів мобільної лабораторії для забору крові на місцях, каже заступниця головного лікаря Вінницької обласної станції переливання крові Олена Зеленська. Найбільше компонентів крові потребують дитяча обласна лікарня, відділення онкогематології, відділення онкогематології лікарні імені Пирогова, лікарня швидкої допомоги. Ми потребуємо резус плюс, перша резус мінус, друга плюс, третя плюс. Тобто фактично всі групи крові. Тому ми будемо вдячні всім громадянам Вінниці, хто прийде і стане донором. Цього дня, крім рятувальників, кров здали також працівники поліції та військовослужбовці. Олена Карбівська, Валерій Черкашин. Новини. Процес виготовлення біометричних паспортів пришвидшився. В управлінні Державної міграційної служби у Вінницькій області повідомляють, нині проблем з отриманням паспортів громадянина України для виїзду за кордон немає. Поліграфкомбінат «Україна» закупив додаткове обладнання, завдяки якому вчасно виготовляє необхідну кількість паспортних документів.
Роман Вінокур прийшов в управління Державної міграційної служби за паспортом сина. Каже, подача документів зайняла мало часу. Все зробили на місці. Все тут в одному кабінеті, все зробили, заплатила дівчина, допомогла нам проплатити рахунок. Вже через неділю, навіть менше, не рахую вихідних днів, вже паспорт готовий у нас. Нині паспортні документи видають без затримок, каже перший заступник начальника управління Державної міграційної служби України у Вінницькій області Антоніна Ратушна. Того навантаження, яке спостерігали у минулому році, наразі немає. Якщо за півроку 2017-го міграційною службою Вінниччини було видано 125 тисяч паспортів, то за півріччя цього року на 20% менше, а саме 102 тисячі. На початку року була певна проблема з друком та доставкою документів, але поліграфкомбінат України, який виготовляє біометричні документи, закупив додаткове обладнання і на сьогоднішній день ніяких затримок немає. Паспорт громадянина України для виїзду за кордон виготовляється у два терміни. У звичному режимі – за 20 робочих днів. Його вартість становить 572 гривні. Терміновий документ виготовляють за тиждень. Такий коштуватиме 830 гривень. Минулого року в міграційній службі запровадили електронні черги, завдяки яким вдалося покращити якість надання послуг. Люди можуть заздалегідь, своєчасно, в будь-який підрозділ, який їм зручно, на будь-який день, на будь-який час. Вони можуть записатися для того, щоб подати документи на закордонний паспорт. Аби уникнути помилок в іменах та прізвищах, громадяни повинні ретельно перевіряти анкетні дані. Крім написання прізвища, ім'я по батькові українською мовою, закордонне тільки прізвище, ім'я по батькові закордонному нема, документи мають ще так звану транслітерацію прізвища. Я наголошую, це не англійська мова, це не мова яких там, це не переклад, це виключно транслітерація латиницею, тобто латинськими буквами. Вона так само оговорена нормативним документом, яка буква як відображається. Це відбувається автоматично. Ми вносимо прізвище виключно українською мовою, а вже програма спеціальна, вона кодирує, вона перекодирує, транслітерацію це виконує, і ми на це не впливаємо. Щодо оформлення ID-карток, в першу чергу їх отримують громадяни, яким виповнилося 14 років, та особи, які змінили прізвище. Загального обміну паспортів старого зразка на ID-картку немає. Нині на Вінниччині подати документи на отримання паспорта можна в 39 підрозділах та 4 діючих ЦНАПах, зокрема у Вінниці, Калинівці, селі Агрономічне та Немирові. Незабаром в центрі надання адмінпослуг почнуть працювати і у Жмеринці, та в місті Бар. Наталя Колодій, Юлія Везнюк, Юрій Добровольський. Новини. Нова зона безпеки та комфорту. У Вінниці біля 4-ї школи по вулиці Гоголя облаштовують підвищений пішохідний перехід. Ідею подали мешканці прилеглих будинків у рамках конкурсу «Бюджет громадських ініціатив». Такий перехід стане п'ятим у нашому місті. На час ремонтних робіт проїжджу частину перекрили для транспорту. Завершать будівництво пішохідної зони до 1 вересня. Передбачається проєктом влаштування підпірних стінок, облаштування і підвищений пішохідний перехід. Тобто для того, щоб автомобілі знижували швидкість при переході, там же ж діточки в школу там будуть. В принципі, от такий загальний європейський досвід. У селі Сутиски Тиврівського району відкрили міст через Південний Буг. Нині це єдина дорога, що з'єднує обидві сторони села. До цього часу старий дерев'яний міст регулярно затоплювало. На перехід весни люди чекали з острахом. Нова переправа на 1,5 метра вища та може витримати до 60 тонн навантаження. Обіцяного 30 років чекали. У селі Сутиски Тиврівського району відкрили переправу, що з'єднує дві частини села. Стара дерев'яна споруда прослугувала 60 років. Міст регулярно затоплювало, особливо навесні, коли Південний Буг виходив з берегів. Раніше ходив катер, потім перевозили лодками весловими. Тобто перебиратися діткам в школу, в садочок було дуже важко, так само людям на роботу. Дуже в нас велике свято в Сутисках, бо міст в нас, якого ми чекали,
Я вже в сутисті 50 років буде. І я чекала, і я була ще дівчину перепливала і катером, і лодкою. За словами селищного голови Леоніда Дідуха, зібрала ще не вся громада. На заваді не став навіть рясний дощ. А ось новостворене подружжя Рудиків прийшли до нової переправи у день весілля. Ця подія для всіх важлива, не тільки для нас, для всієї місцевості, тому що люди, як сказати, довго чекали цього моста. Не було як прибратися, коли затоплювало ні до школи, ні на роботу, не можна добратися. Це для всіх велика радість. Міст будували близько 3 років. До його зведення залучили військовослужбовців Центру дорожнього забезпечення Збройних сил України. Нова переправа з дерева та заліза і може витримати до 60 тонн навантаження. Йому не страшний паводок, йому не страшний льодохід. І він по підйомності своїй забезпечить доставку і грузів будь-яких, що дасть змогу в цій місцині будуватися. Тут працює 2 підприємства в нас, ну а дітки в дитячий садок, в школу і все інше сьогодні їдуть не на лодках, не в кругову, не в мами на руках, а по мосту. Переправа обійшлася у 2 мільйони 800 тисяч гривень. Фінансування 50 на 50 надійшло з сільського та державного бюджетів. Новий міст завдовжки більше 80 метрів, завширшки 5. Міст Рошоната. Гарний мост. Такого не було ніколи, скільки тут живемо. Цю подію чекало все село. Доки закінчиться міст, і все дуже гарно, красиво. Новозведений міст у Сутисках на 1,5 метри вищий за старий, що дозволяє уникнути підтоплення конструкції під час паводків. За словами будівельників, переправа прослужить щонайменше 50 років. Вікторія Гетьман, Ігор Самчук. Новини. У селі Дружня Калинівського району до головного державного свята вшанували пам'ять загиблих воїнів Української Народної Республіки. На подвір'ї місцевої школи встановили кам'яний хрест та викарбували на ньому імена односельчан 20-го століття, що загинули за незалежність країни. Юхима Захара Сергія і всіх, що віддали життя своє за волю і незалежність України. Вічна пам'ять односельчанам, козакам з Витяжцям, полеглим у боротьбі з московськими окупантами за волю України. Такі слова викарбовані на 1,5-метровому кам'яному хресті, що встановили на насипаному кургані біля школи села Дружня Калинівського району. Хрест, він символ сонця. І в хресті коло, теж символ сонця. І в цьому колі наш знак, тризуб. Це провокує майбутнє України, дуже хороше майбутнє України, як незалежної держави. Калинівський район, Козятинський район, Липовецький район, Коробищанський район. Тут йшла сильна боротьба наших козаків проти радянської влади. Люди тут просто не сиділи, люди воювали. І повинні ми шанувати свою історію, а не щоб нам нав'язували чужу історію. Окрім пам'ятних слів, на кам'яній плиті викарбували і імена особистостей, які творили історію села Дружнє. Захар Чекин та Юхим Кошубський віддали своє життя у 1927 році за незалежність України. Це були воїни армії УНР, які служили спочатку у повстанських відділах отамана Сергія Яворського-Карого, а згодом у відділах іншого українського провідника отамана Кравченка на псевдо Пугач. Якраз в цих повстанських відділах служило чимало місцевих уродженців. Серед них ми зустрічаємо і прізвища людей, пам'ять про яких ми нині вшановуємо. Ще одне ім'я, яке селяни пам'ятатимуть – Сергій Майборода. Юнак, уродженець Вінниччини, загинув 12 серпня 2014 року у зоні АТО. З дитинства Сергій мріяв бути пожежником. В військовій частині він перейшов пожежну службу і служив при військовій частині пожежником, поки не почалася війна. Пішов гасити пожар на Донеччину. Вся біографія. Дякую вам, що ви пам'ятаєте пам'ять наших загиблих.
Церемонія відкриття пам'ятного знаку завершилася покладанням квітів та показовими виступами місцевої школи козацтва. Дар'я Красовська, Володимир Черніков, новини. І такою побачили інформаційну середу кореспонденти UA Вінниця. Я ж дякую, що дивилися, бажаю лише позитивних новин.